Добрий вечір. Або день, або ранок, зважаючи на те, коли ви нас дивитесь в Ютубі. Це програма «Нові правила». Мене звати Вадим Мурований. Сьогодні будемо говорити про освіту. Вірніше, про вищу освіту. І так як наша програма називається «Нові правила», що нового виявилося, сталося зараз є в нашій вищій школі після повномасштабного вторгнення на Росії. Ми довго думали і радилися, як сформулювати питання сьогоднішньої програми. І врешті воно звучить таким чином. Чи бачите ви різницю між якістю навчання у приватних та державних вищих навчальних закладах? Бачить різницю 54% опитаних, не бачить різниці 46%. Майже 50-50. Тому наші сьогоднішні спікери. Євген Соболь, ректор Центрально-Українського державного університету. Я завжди хочу говорити педагогічного, але ж розуміємо, що вже не педагогічний. Імені Володимира Винниченка. Та Роман Колісніченко, директор Центрально-Українського інституту Міжрегіональної академії управління персоналом. Доброго дня. Тож, у нас сьогодні представник, вірніше, очільник державного вишу і очільник також приватного вишу. Отут ми сьогодні і постараємося знайти відповідь на питання, чим відрізняються навчання в цих вишах, чим відрізняються ваші студенти, абітурієнти, що особливого у ваших програмах, що особливого, чим відрізняються, наприклад, там програми або підхід викладачів. Оце мене цікавить. Але перш за все, 54/46. Скажіть, будь ласка, спочатку ви, як би ви відповіли, чи є різниця між якістю, саме якістю навчання в державних та приватних вишах? Ну, тут прихильники різних поглядів. Справа в тому, що я працював як в державному, так і в приватному виші. Все залежить від підходів до якості освіти і кадрового складу, який є наповнений в університеті. Тобто одна представлена спеціальність може бути, так би мовити, преобладаючою, інша – відстаючи. Ну, в нашому суспільстві більшість все ж таки громадян є прихильниками саме державних університетів, отримання дипломів державного зразка. Але все залежить від такого менеджменту, де приватний виш може не уступати державному і в тих чи інших критеріях, які я зазначив. Романе, ваш приватний виш не поступає? Я абсолютно солідарний з Євгеном, абсолютно правильно він говорить. Тому що насправді якість навчання, вона залежить не стільки від форми власності, скільки все ж таки від колективу, від викладачів, від керівництва, ну і, власне кажучи, від самих студентів. Або студенти мають бажання вчитися, або вони не мають такого бажання. Тому дійсно є такі приватні виші, там, де якість навчання є на порядок вищого, ніж державних, і є навпаки. Тобто це залежить не від форми власності, а це залежить безпосередньо від педагогічного колективу. Дивіться, я готуючись до програми, там багато всього прочитав і натрапив на один сайт, в якому де було подано різницю між державними і приватними університетами Польщі. Цікава штука. Цікаво. Вони давно в цій парадигмі живуть, вони, звичайно, дуже інтегровані в європейський освітній простір. І там виявилося, ну, я там така стаття величезна, і я зрозумів, що різниця тільки в тому у них полягає, що приватні виші швидше реагують на виклики сучасності, більш, вірніше, скоріше впроваджують якісь інноваційні системи, а все решта все одно ж державою контролюється і якість навчання і так далі. Чи у нас так чи ні? Якщо ми говоримо про Західну Європу, та й про Східну, також ви говорите про Польщу, то в Європі взагалі приватні віші, вони більш котуються, ніж державні. Ну, чомусь так вважається традиційно. Ну і, власне кажучи, основні такі найбільш котировані, скажімо так, заклади вищої освіти Європи, вони все ж таки є приватними. Що стосується у нас, що стосується України, ну, є, звичайно, своя специфіка, є свої національні традиції. Ми розуміємо, що станом на 91-й рік, коли лише була утворена наша країна, у нас були лише державні виші, потім з'явилися приватні. Приватні розвиваються, державні також намагаються
підтримувати той рівень, який вони мали до цього. Відповідно, відбувається певна конкуренція. В умовах цієї конкуренції ми можемо спостерігати певний розвиток. Ну і врешті-решт, я ж кажу, що все ж таки якість навчання і результат навчання, він залежить не від форми власності. Він залежить від колективу, від бажання людей працювати, від бажання студентів вчитися і від того, як взагалі побудований колектив, які там принципи, як поставлена навчальна робота, як поставлена виховна робота, ну і як взагалі вміє колектив педагогічний зацікавити студента до навчання. Я як випускник, двічі випускник вашого університету, я, звісно, людина упереджена, тому, от дивіться, а ви відчуваєте з боку приватних навчальних закладів якусь, ну, я не скажу загрозу, я не скажу конкуренцію. Все одно абітурієнти, вони ж обирають. Чому вони обирають ваш виш? Чому він більше не педагогічний? Що змінилося з тим, з оцією зміною статусу, скажімо так? Дивіться, ну, зміна відбулася не тільки в назві, зміна більш така глобальна, статусна. Тобто вузи на сьогоднішній день активно розвиваються і відкриваються нові спеціальності. Тобто ми на сьогодні вичерпали весь спектр педагогічних спеціальностей. Тобто вони відкриті у нас уже 100% всі. І енна кількість, тобто 50% спеціальностей вже в університеті не педагогічні. Тобто право, журналістика, економіка, там менеджмент, тобто можна перераховувати. І в зв'язку з цим, тобто ми вичерпали вже можливості саме педагогічного наповнення, і ми бачимо, що ми вже такий по класичному підходу класичний університет. Це нам дає можливість рівноправно розвивати спеціальності. Більше під час акредитації на це звертається увага щодо профільності університету. Але ж все-таки сьогодні педагогічний напрямок у нас ні в якому разі десь не відсторонюється, він у нас на, так би мовити, на першому місці превалюючий. Ми його продовжуємо розвивати. Як приклад, відкриваємо, з'явилася в цьому році в класифікаторі нова спеціальність «Середня освіта, захист України». Вже ми відкриваємо її і започатковуємо. Це колишні воєнруки, я перепрошую? Таким чином, да, там вони, більше, да, більше. Які разом з трудовиками і з фізруками, правильно? Ну, більш новітній підхід ми закладаємо в неї, щоб і отримати і фізичні навики, і спортивні, і певні навики по рукопашному, по вогнепальному, по вогнепальній, по безпеці. То це будуть невідставні військові? Розглядаємо різні категорії, тобто є можливість вступу після 11 класу і можливість вступу зразу на магістратуру осіб, які вже мають ту чи іншу освіту. І от в продовженні зазначених питань хочу сказати, оця статусність, так би мовити, зміни дає можливість більш широко підходити к можливостям розвитку університету. От і моєму колегі назва закладає відповідний напрямок, у них теж без прив'язки до якоїсь галузі, да, там педагогічної, чи юридичної, чи іншої. Ну, якщо можна, я додам. Ми з Євгеном, можливо, певною мірою є конкурентами, але скажу відверто, у нас між нашими закладами склалися такі дуже тісні і дружні відносини. І я, як випускник педагогічного університету, можу сказати, що я підтримую це рішення щодо перейменування. На мою думку, воно є правильним, адже воно розширює перелік тих спеціальностей, за якими університет може готувати спеціалістів. От скажіть, ви ж перш за все менеджер, правильно? Ви менеджери і керівники. От зараз закінчує школу певна кількість випускників. Так? Вони будуть обирати спеціальності свої, думати, що і як далі. Яким чином
зараз, от що змінюється? От війна почалася, багато людей поїхало. Хтось навпаки релокувався сюди, ну, переїхав сюди. Є люди, які будуть вибирати між місцевими вузами та чи їхати їм кудись. Є три великих вузи, які у нас тут. І я розумію, що вони тут не на один рік, скоріш за все. Ну, кілька років вони точно тут будуть. І у тих людей, які їх оберуть, є можливість і вступити, і закінчити тут. Не факт. Ну, не факт, але це теж новий виклик або новий аспект, новий кут зору, з якого люди собі обирають цю штуку. Що ви, яку ви тактику або стратегію обрали на наступну кампанію? Як будете заманювати абітурієнтів? Ви? Чи? Хочу зазначити, от у британців є такий вислів, що хороша школа та, яка має старі стіни. От можу зазначити, що наш університет дійсно має таку стару історію. Найстаріші стіни, так? Сторічну, да. От ми відсвяткували минулому році понад 100 років вже зараз і вказує на позитивні якісні традиції. Сьогодні на що будуть звертати увагу батьки і що ми можемо запропонувати в університеті? Перше – безпека. Да? Тобто є можливі обладнані відповідні сховища, більш така тилова, зазначу, безпекова, дай Бог, область сьогодні у нас, і ми піклуємось про кожного студента. У нас чітко розроблений алгоритм при виникненні там тривоги, як ми діємо, як ми поводимося і тому подібне. Друге – якість. Тобто, хоч очний формат навчання, хоч дистанційний, у нас якість навчання превалює. Тобто, у нас розроблена єдина площадка дистанційна, яка дає можливість в синхронному по розкладу проводити заняття. І точно так же зараз у нас от навчаються очно всі курси, вивели ми. Третє – це комфорт. Тобто проживання. Ми предоставляємо можливість проживання, харчування. Функціонує профілакторії, тобто не кожен може похвастатися в цьому напрямку. Четверте – економія. Тобто сьогодні підібрана гнучка система, навіть навчання на комерційній основі, де ми заклали такі дуже комфортні ціни. Якщо державне замовлення, можливість навчання певної категорії за ваучерами, це саме через Державну службу зайнятості, пільгових певних категорій. І комерційна основа. Тобто комерційна основа, ми теж підходимо до тих питань, навіть помісячна оплата і тому подібне. І насамперед молодь, вибираючи нашу область місцева, тобто це рядом з батьками, в цій безпековій ситуації постійний, так би мовити, контроль, відношення і тому подібне. І ми побачили в ці роки, біля 2 років навіть приток з сусідніх областей до нас, тому що молодь вибирає в сьогоднішніх умовах більш таку безпечний осередок і турботу за ними, яку вони відчувають з боку університетської спільноти. Оце так коротенько на такі оглядові моменти. Романе, у вас не такі старі стіни? Ну, ви знаєте, Євген вже все розказав. Тому дуже, ну, критерії зрозуміли, а от чим брати буде після нього? Власне, все те саме. Да? Все однаково. Єдине, що от я хочу доповнити. Ви говорили про те, що на сьогоднішній день складається певна конкуренція між тими закладами, які багато років працюють на території міста, і тими закладами, які переїхали до нас як тимчасове переміщення від минулого року. Ну, і я, і Євген, і інші заклади, які тут вже працюють десятки років, ну, скажу вам відверто, ми не відчуваємо такої серйозної, сильної, потужної і якоїсь агресивної конкуренції. Чому? Тому що, ну, і ми розуміємо, і потенційні абітурієнти це розуміють, наші місцеві мешканці, які тут мешкають, що ці заклади переїхали до нас тимчасово,
І, відповідно, тільки завершиться війна, а ми сподіваємося на те, що вона завершиться якомога швидше, можливо, цей рік, можливо, наступний рік, то відразу після того, як завершаться бойові дії, як буде підписана капітуляція Росії, сподіваюся, ці заклади, відповідно, повернуться до своїх рідних регіонів. І в тому випадку, якщо студенти зараз до них вступлять, то, можливо, їм також доведеться повертатися разом з ними. І враховуючи цей момент, як правило, до тих закладів, які до нас є тимчасово переміщеними, до них вступають, як правило, ті абітурієнти, які мешкають на тій території, звідки вони приїхали. Що стосується місцевих наших мешканців, то вони, як правило, у переважній більшості, звичайно, обирають наші місцеві вузи. Ну, я знімав програму якраз про, ну, коли вони тільки приїхали в минулому році, і люди, які планували їхати і вступати туди, тепер, ну, для них з'явився плюс, що не вони поїдуть до університету, а університет приїхав до них. Ну, наприклад, там Херсонський аграрний, якщо люди вибирали собі цей напрямок діяльності, то їм стало легше. Ви думаєте, ну, дійсно не складають вони конкуренції? Чи давайте так, я ж більш ніж, у вас же і у вас, і у вас є юристи зараз, готуються, правильно? Так. Ну, і юристи є у Донецькому, ось у мене навіть, я звернув увагу, що я ручку взяв, Донецький державний університет внутрішніх справ, ручка у мене ось. Це нічого не значить. Працюєте на конкуренцію. Ну, я ж от щойно звернув увагу. Дивіться, вони готують юристів, ви готуєте юристів. Ну, припустимо, моя дитина хоче стати юристом. Чому вона має обрати вас, або і не обрати Донецький? Я думаю, що ваша дитина має сама визначатися і не слухати поради батька, і дивитися, якою ручкою пише батько. Да? Справа в тому, що, дивіться, ну от якщо зазначати Донецький, це вуз зі специфічними умовами навчання. Да? Тобто там превалює правоохоронна складова. Да? Тобто мається своя специфіка в цьому напрямку. Тобто пов'язана і зі службою, і обмеженими питаннями, що стосуються під час навчання і пересування, там, і тому і подібне. Тобто тут такий акцент. Є діти, хочуть там проживати в гуртожитку, мати після занять там вільні можливості, да, там піти куди захоче, тому подібне. Ну, які, ну, наприклад, не зв'язують отримання спеціальності з насильством там форменого одягу, і не просто форменого одягу, а потім курсант зобов'язаний відпрацювати в правоохоронних органах і тому подібне. У нас, закінчивши університет, ти можеш обрати будь-яке місце працювання. Сьогодні є пари, ти відчитав, ти маєш свободний відповідно графік, плануєш і тому подібне. Тобто тут є у них свої плюси і у нас свої плюси. І тут для кожного вони, от як зазначив Роман, і мають індивідуальну спрямованість. Я сам носив погони, був курсантом і розумію, там, відповідно, на своєму прикладі ряд моментів, тобто це і казарма, це і відповідна служба. Ну, у них же є студенти, які в казармах не служать. Я про ту, про цивільну складову. Ну, про цивільну? Да. Ну, чому? От у вас юристи як навчаються? У вас юристи? Ну, чому? От, ну, ви бачите дитину, да? Ну, випускника. Я хочу бути юристом. І ви ж йому щось скажете, от який це буде головний аргумент, чому у вас? Вадиме, ми розумієте, от ми нікого не агітуємо, ми просто створюємо сприятливі умови для навчання. І кожна дитина, вона сама визначиться, вона сама зрозуміє і вона сама врахує, до якого вузу їй краще вступити. А щодо аргументації, то ми вже сьогодні говорили про те, що дійсно вузи вищі, які до нас переїхали, вони рано чи пізно повернуться туди, звідки вони приїхали. І люди це враховують. Тобто нам не потрібно когось агітувати, когось переконувати. Люди самі розуміють ці прості істини, і вони їх обов'язково враховують під час обрання вишу, в якому вони хочуть навчатися. І, до речі, що стосується переваг наших місцевих вишів, це, звичайно, очна форма навчання. Тому що по-різному сьогодні кожен виш, він самостійно визначає свою форму навчання, їх сьогодні є три, або змішана, або це форма навчання очна, або дистанційна.
Так от, якщо говорити про наш інститут, про Центральноукраїнський інститут МАУП, ми, починаючи з вересня місяця, тобто з початку навчального року, ми працюємо очно. Студенти ходять на пари, студенти присутні в аудиторіях, студенти навчаються. І в очного навчання, ми ж розуміємо, що є певні свої переваги. І це переваги дуже суттєві. Перша перевага основна – це безумовна якість навчання. Коли студент приходить до аудиторії, коли він спілкується з викладачем, коли він може задати вільне запитання, отримати відповідь, взяти участь в дискусії, відповідно, це дуже суттєво підсилює інтерес до навчання. А чим вищий інтерес до навчання, то, відповідно, тим краще і результат цього навчання, навчального процесу. Другий момент – це соціалізація, безумовно. Тому що як наш виш, так і багато інших вишів проводять дуже багато сьогодні різноманітних виховних заходів. І спортивні заходи, і наукові, і творчі, і зустрічі з цікавими особистостями. І все це, безумовно, впливає на формування особистості. Все це впливає на розвиток людини як такої, на особистісне зростання. І для молодих людей це дуже важливо. Безумовно, ми говоримо про те, що різні люди дуже по-різному реагують на війну. Хтось це легко сприймає, всі військові дії, всі ці жахи. А хтось це сприймає дуже складно, хтось перебуває в стані стресу, депресії і так далі. Так от, якщо студент знаходиться в середовищі інших студентів, якщо він навчається очно, якщо він приходить до аудиторії, спілкується з викладачами, зі студентами, йому набагато легше переживати цей стрес, ніж в тому випадку, якщо він сидить вдома і навчається дистанційно. І, звичайно, безпековий момент, про який говорив Євген, у нас так само, що в липні місяці було обладнане укриття. Укриття відповідає абсолютно всім вимогам, про що складено відповідний акт ДСНС. І, власне кажучи, на підставі цього акту ми з вересня і розпочали навчальний процес очно. Укриття абсолютно комфортне, безпечне, сухе. Ми там навіть встановили проєктор, скажу по секрету, так що студенти не сумували. Не сумували. І наші студенти не сумуються. І головне, розумієте, студенти самі мають бажання вчитися. Вони самі мають бажання вчитися очно, вони з задоволенням йдуть на пари, вони з задоволенням йдуть до своїх викладачів, до аудиторій. А я вважаю, що це прекрасно. Наше завдання – лише створити умови, щоб ці їхні цілі і наміри здобути якісні знання були по-справжньому реалізовані. І, власне кажучи, саме тому ми і прийняли таке рішення, що з вересня місяця, ще раз про це кажу, ми працюємо очно. От бачите, як приємно працювати з інтелігентними людьми. Жодного агресивного маркетингу. Ніхто не каже, тільки у нас, тільки десь. І нічого про конкретно. Нічого. Навіть про тих, яких немає, нічого поганого не прозвучало. Дивіться, давайте зараз послухаємо, що думають кропивничани з приводу теми нашої програми. Наші журналісти сходили на вулиці і запитали. Ще раз нагадую питання, чи бачите ви різницю між якістю навчання у приватному та державному вишах? Я навчаюся в приватному виші і, можна сказати, що якість преподавання краща, ніж в державному, на мій погляд. Немає корупції, що також є позитивним. Як я спілкуюся, їм не дуже подобається те, що зараз вони навчаються дистанційно, а в нас інститут сам це вирішує питання, і в нас більше студентів за очне відвідування інституту. В КІСМі навчались на платній основі. Це було вже ж 15 років назад, навіть більше. Краще в державному ж, звісно. Дочка мені закінчила літню академію, це давно було. Вона дуже добре вчиться, вона зараз працює старшим диспетчером в Борисполі. Державні, адже невідомо, коли в приватному закінчиться срок дії сертифікатів, які вони видають. А де ви зараз навчаєтесь? Кропивницький будівельний фаховий коледж. Вчителі прекрасні, дуже подобається. Навантаження, правда, спимо по 3 години, але теж таке. Взагалі в державному. Я хочу сказати, що приватне – це треба для цього фінанси, зрозуміло, не малі. Не кожен може потягнути приватний заклад. Бачите, люди знаходяться ще, напевно, мені так здається, в якихось отих пострадянських отих перших роках незалежності, тому що я теж навчався тоді, коли ми вибирали, якщо залишатися в Кіровограді тодішньому, то у нас було 3 вищі.
Звичайно, льотну академію ми якось так, вона специфічна завжди була. А от, ну, завжди вибирали або ПЕТ, або, або технічним, або КІСМ, або педуніверситет. І люди, напевно, знаходяться в тому самому зараз, ну, просто не в матеріалі. Я ж так розумію, що плюс-мінус однакова вартість навчання. Я просто з цим до обох спікерів з цим питанням, яка вартість навчання плюс-мінус однакова, що вона складається, і головне, на чому ще можуть заробити університети, крім, власне, студентів? Будь ласка. Справа в тому, що зараз вартість може регулювати самостійно університет. До війни у нас діяла постанова Кабінету міністрів, яка визначала індикативну вартість навчання. І тут ми трошки не в рівному були в становищі, порівняно з приватними університетами. Тобто там... ваша регулювалась, а ваша не регулювалась. Так, там була чітко зазначена формула, яка враховувала і кількість студентів, і набори, і все. І виводила суму, за яку ми не можемо відійти. Зараз ми аналізуємо конкурентно спроможну вартість навчання, визначаємо її, колективно приймаємо. От на днях будемо затверджувати правила прийому, де визначена вартість на кожну спеціальність. В залежності від її престижності вона варіюється, визначається по наборам. І... по секрету скажете? Тобто, дивіться, якщо взяти денну форму, бакалаврат – денна форма, тобто заклали ми від 20 десь до 26 тисяч гривень на рік. На рік. На рік. Ця сума може розбиватися помісячно по оплатам. Плюс такі діють механізми, якщо гарно навчаються студенти і звільняється державне місце, переводяться. Систематично ми переводимо 30-40 студентів з комерційних місць на державні. І це дуже така практика. Заочна форма у нас від 14 тисяч і там вище 15-16, в залежності від теж престижності відповідної спеціальності. Що стосується, на чому університет повинен заробляти? Я скажу, завдяки колективній роботі за попередній рік університет збільшив на 23% надходження до бюджету університету. Тобто це понад 8 мільйонів. Тобто ми суттєво поставили такі питання щодо розвитку платних послуг. Університет має право надавати будь-які платні послуги, навіть перукарню відкрити на своїй території в межах цього. Тобто підготовка... Ну, ви ж не відкрили перукарню. На чому ви ще? Дивіться, підготовка до різноманітних вступних іспитів по різним предметам. Підготовка до вступних іспитів по англійській мові. Орендні питання, що стосуються орендних вільних площадей, спортзалів і тому подібне. Запустили різні висновки спеціалістів. От висновок лінгвістичний спеціаліста на там ідентичність, там прізвище. Ну це ж не освітні послуги, да? А такі експертні, скоріше, так? Ну, експертні, ну, надають наші викладачі. Заняття з дітьми. От зараз запускаємо дошкільна підготовка, підготовка груп продовженого дня. У нас же потужні педагоги і можливість надавати такі послуги. Групи по реабілітації спрямовані по інклюзії з дітьми. І так з кожним разом ми розглядаємо, доповнили, відкрили спектр в минулому році підвищення кваліфікації. Понад 30 спеціальностей і вже понад 200 осіб пройшло підвищення кваліфікації в нашому університеті, починаючи від вчителів, закінчуючи науково-педагогічними працівниками. Все це в сумі надає відповідні наповнення. Зараз ще розглядається ряд моментів, не хочу анонсувати, але колектив підтримує. Це дає можливість в сьогоднішніх умовах, коли університет отримав військовий бюджет,
який спрямований суттєво економити і на комунальних, і на заробітній платі, так би мовити, виходити на рівень можливості отримувати повноцінну заробітну плату зі всіма надбавками. Що у вас, Роман? Скільки коштує? Євген підняв питання щодо індикативної вартості навчання, щодо міждержавного замовлення. От я в цьому ключі хочу сказати, що кілька років тому, якраз перед війною, держава дозволила приватним вишам також отримувати державні місця. Місця державного замовлення, які відповідно оплачуються за рахунок державного бюджету. Але ми порахували все і дійшли висновку, що невигідно брати державні місця державного замовлення. Я поясню чому. Справа в тому, що, от як правильно говорив Євген, якщо тільки виш погоджується на отримання державних коштів на державні місця, то він автоматично бере на себе зобов'язання дотримуватися вимог щодо індикативної вартості навчання. А це означає, що ми свої сьогоднішні ціни, які в нас сьогодні є, маємо підняти приблизно у півтора, два, а подекуди і 2.5 рази. То у вас зараз дешевше навчатися? Звичайно, у нас дешевше навчатися. І коли ми це порахували, ми просто розуміємо, що якщо ми погодимося на таку співпрацю з державою, якщо ми погодимося на отримання державних місць і коштів на державне замовлення, то це означатиме, що ми, можливо, отримаємо декілька місць державного замовлення по якійсь спеціальності. Тобто буде група, умовно кажучи, в цій групі буде там одна або дві особи навчатися на державних місцях безкоштовно за рахунок держави, а всі інші будуть платити у 2.5 рази вищу вартість навчання, і відповідно ми просто втратимо свій контингент. Із-за цього, да? З-за того, що є так, це держава. Так, а в нас навпаки, стратегія нашого закладу, вона полягає в тому, щоб зробити освіту максимально доступною до населення. Тобто ми прагнемо того, щоб кожна людина, кожна дитина, незалежно від свого матеріального становища, незалежно від того, скільки заробляють її батьки, мала доступ до вищої освіти, могла безперешкодно вступити до закладу вищої освіти і здобути якісну вищу освіту. Саме тому наші ціни є мінімальними настільки, наскільки це можливо. А скажіть, державне замовлення, ви випередили моє питання, як з приватними вузами, зрозуміло, що вони теж можуть, але складність саме в тому, щоб вони вирішили цю доцільність мати. Це такий собі замануха, якщо можна так сказати, так, для абітурієнта, правильно, що вони є. Ага. Ну все, розумієте, бо я теж дивіться, трошечки... Ситуація яка? От просто ви на самому початку передачі питали, в чому відмінність між державними і приватними вузами. Так от, відмінність полягає в тому, що державні вузи, вони мають обмежену кількість бюджетних місць, на яких можна навчатися безкоштовно. І діти, які мають найвищий бал ЗНО, вони відповідно потрапляють і навчаються на цих місцях. Всі інші діти, які не потрапили на державні місця, вони навчаються на комерційній основі. Тобто вони платять гроші за своє навчання. І в державних вузах вартість навчання є значно вищою, ніж у приватних. Розумієте, в цьому власне і специфіка. Тобто краще вступати до державного вузу на державне місце, щоб навчатися безкоштовно. Але якщо ви вже не набрали по балам і вам не випадає, доля вам не випала на державне місце, то тоді суто з фінансової точки зору вигідніше вступати до приватного вишу. О, це я нарешті зрозумів таку штуку. А на ваших абітурієнтів впливає такий підхід? Ну от, якщо не вступив на державне, тоді на комерцію не сюди, а до Романа. Тому що я підтримую в деяких моментах Романа, що дійсно от, він суб'єктивно зазначає про свій інститут, про встановлені ним колективом ціни на спеціальності, але є і приватні вузи, в яких в 3 рази дорожче, ніж в державному. Да, це правда. От ми зазначаємо, і тут не спрацьовується. Тобто є комерційні вузи, в яких встановлена вартість от відназваною мною в державному в 3-4 рази більше. Тобто, це якісь модні прям такі. Модні спеціальності, десь вони залучають. І вони можуть встановлювати на свій розсуд відповідно ту чи іншу цінову політику, яка не регулюється відповідно питаннями, тобто обосновуючи. Тобто цей принцип не завжди діє. Плюс різні є вузи з різною репутацією. Тобто якщо, наприклад, державний
комерційний вуз, от його має там ліцензії, сертифікати і тому подібне. Не кожний комерційний, там інший теж відповідні ліцензії. Є там зарубіжні, але які то катуються, то ні, і тому подібне. В державному це, ну, на певному етапі, ну, не допустять. Тобто у нас є чітка система, підходи і тому подібне. Тобто тут, я ще повертаючись на початок, все залежить від якості окремо взятого інституту, університету, підходів керівника, науково-педагогічних працівників, які викладають. Тобто під єдиний принципи поставити всі університети, інститути тут неможливо, що ми от зараз виділили. Ну, бо ми ж в демократичній країні живемо. Тобто є у кожного своя специфіка, свої підходи. І тут от відповідь, що ви скажете, от, а чого там повинні на юриста навчатися, але ні. Тут ми розглядаємо навіть не окремо взяту спеціальність, тут комплекс заходів. І студентське дозвілля, і відношення, і комплекс заходів, які застосовуються, і проживання, там, і харчування, і тому подібне. І тут дитина аналізує весь цей момент стабільності якихось взаємовідносин і вибирає ту чи іншу спеціальність в окремо взятому університеті. У вас репліка? Погоджуюсь абсолютно. Я вас послухав і згадав, що, ну, все одно реноме якесь твоєї альма-матер, так? Воно ж все одно відіграє. Ну, дивіться, наприклад, університет Поплавського там випустив за ці роки, що от він існує, там стільки-то тисяч, наприклад, телевізійних режисерів. І оце телевізійні режисери от такої якості, я перепрошую, зараз нікого не хочу там образити, а є університет кіно, телебачення, ну, театральний Карпенка-Карого, який випустив, ну, напевно, ну, набагато менше, але це режисери от такої якості. Ну, театральних режисерів тільки Карпенка-Карого навчає, а от телевізійні і тут, і тут, і тут, і вони можуть бути. І все одно, от мені здається, що дитина може там, ну, цей абітурієнт, може і буде там порівнювати, а тут гуртожиток краще, а тут годують, а тут дівчат гарних більше, як кілька моїх хлопців, які зі мною вступали ще у 88-му році. Кажуть, дивлюся, скільки дівчат гарних іде, куди це вони йдуть, а в педагогічний, піду в педагогічний. Отак і пішов. І от я про що? Десь, от скільки вона формується, ну, скільки формується оце реноме, скажімо так, так? Воно є. З чого? Ви, ну, там, наприклад, якимись випускниками, якимись досягненнями, як воно робиться? Ми перед початком програми казали, що мільйон рейтингів, десь в одному рейтингу на 17-му місці заклад Романа, а на 91-му центральноукраїнський колишній педагогічний. І є інший якийсь, просто перевернули якусь категорію, десь щось переставили, і вже все навпаки. І тоді можна ж взяти і сказати, ми там на 17-му місці. І всі, кожен своїм похвалився. Чим хвалитися, що як цього досягнути? Ну, дивіться, от упродовж останнього десятиріччя ми маємо ситуацію таку, що ми маємо позитивну динаміку наборів кожного року. Тобто кожного року ми маємо приріст набору, кожного року до нас вступає більше абітурієнтів, ніж кожного попереднього року. І чим ми це досягаємо? Ну, я вважаю, що одна таких з основних підстав, одна з основних причин, передумов, полягає в тому, що ми формуємо позитивний імідж нашого вишу через думку наших студентів. Найкращий рейтинг, про який ви говорите, це не той рейтинг, який роблять якісь громадські організації, це навіть не державні рейтинги, не міжнародні рейтинги. Найкращий рейтинг, який тільки можна зробити, і найбільш об'єктивний, це безпосередня думка студента, який навчається в конкретному виші. Ми намагаємося створювати комфортні умови для наших студентів. Ми намагаємося робити так, щоб студенти були задоволені навчанням. Для них проводиться сьогодні дуже багато заходів різноманітних, про які я сьогодні вже розповідав.
Ми залучаємо їх до процесу і практичної підготовки, ми залучаємо їх і до наукового процесу. І ми робимо все залежне для того, щоб студентам було цікаво. Щоб вони із задоволенням ходили на пари, щоб вони отримували задоволення від навчального процесу. І відповідно, щоб вони були задоволені тими умовами, які ми для них створюємо. І ми маємо конкретний результат, тому що ви ж розумієте, що наше місто, місто Кропивницький, це велике село. Тут всі один одного знають, знають дещо, як відбувається. На одному кінці щось відбулося, на іншому вже через 5 хвилин дізналися. Тут утаїти дуже складно щось. І відповідно, якщо у виші нормальні умови навчання, якщо вони сприятливі, якщо студентам подобаються ці умови навчання, вони розповідають про це своїм друзям, знайомим, розповідають про це тим людям, яких вони знають, ця інформація поширюється відповідно. І інші люди, які обирають заклад, вони також враховують цю інформацію при виборі того закладу, в якому вони хочуть навчатися. Отак це працює. Формування іміджу – це не реклама. Розуміло, що сьогодні багато вишів, вони вкидають величезні кошти в рекламу. Рекламу там на телебаченні, рекламу в газетах, ще десь, там радіо і так далі. Але основний чинник формування іміджу інституту, який є наскрізним каменем вступу абітурієнтів до закладу, є все ж таки думка студента, думка об'єктивна, яка не є скривана якимось там рекламними компонентами, моментами і так далі, а те, що студент дійсно думає об'єктивно про цей навчальний заклад. Тому, якщо ви хочете визначитися, до якого навчального закладу вступати, я вам раджу поспілкуватися зі студентами того навчального закладу, який ви хочете обрати. І вже на основі цієї думки приймати відповідне рішення. Як це в піарі на виборах, це як називається? Циганська пушта? Чи? Ну, щось таке. Щось таке, да? Я не пам'ятаю точно. Да, щось таке. Тобто чисто на власному досвіді, так? Да? Так, так. Те ж саме? Ну, я погоджуюсь, от навіть спілкуючись з нашими випускниками, от в більшості колишні це вчителі, да, керівники управління освіти, зараз... Зараз значна частина очолює її територіальні громади. Дуже приємно, з радістю зустрічають, організовують всі відповідні профорієнтаційні заходи. При зустрічі зазначають, що я закінчував цей заклад вищої освіти. У вас агенти впливу всюди. І от ми на сьогоднішній день от бачимо, кому давали... Це саме, навіть найвища гілка нашої, там, обласна рада, обласна військова адміністрація. І тобто, ви стандартно назвали університети, да, які є у нас в місті, і тут і залишились, тут і працюють, тут і далі розвивають нашу область. І спільно зараз дуже приємно анонсований такий проєкт «Хочу тут навчатися». Тобто взяли під патронат Калтунова Катерина, Лещенка, Ільза. Це обласна адміністрація? Так. Да. Тобто ми збираємося, обговорюємо, різні виносимо пропозиції. Зараз спільно розробляємо заходи, бо спільне завдання – утримати молодь тут і сприяти, щоб вона навчалася саме в наших заклада, бо статистика на сьогоднішній день невтішна. Ми поспіль 2 роки на передостанньому місці по кількості абітурієнтів, які залишаються саме в нашій області. Тобто наблюдається виїзд. Тобто на останньому місці 1 рік був Донецька, Луганська область, в цьому році що був Миколаївська. Тобто це свідчить за те, щоб ми з колективними зусиллями, не тільки думкою ректорів, колективів окремо взятих. Це спільна праця всієї нашої потужної громади співпрацювати, щоб розвивалося і в молоді ж майбутнє, щоб воно залишалося. І дуже приємно, що цей напрямок сьогодні взяти, і от створена і молодіжна рада, і молодіжну політику, і під час ваших програм висвітлюється маса моментів, що область в цьому напрямку суттєво рухається. Ну, дай Бог, щоб воно було. Ще один у нас добігає кінця час, але не можу про це не запитати. Ви ж, напевно, всі пам'ятаєте, як відомий підприємець Павло Штутман воював з технічним університетом, його не влаштовувала якість тих спеціалістів, які там
випускалися з цього університету. Врешті це закінчилося тим, що він відкрив приватний вуз, інститут Ельворті, і навчає сам собі. Ну, звичайно, там є якісь моменти, аспекти, я нічого не коментую, але от такий був вихід. Це мається на увазі, що це, на відміну від державного замовлення, це таке регіональне замовлення наших машинобудівних підприємств було. І колись воно виконувалось таким чином, зараз воно виконується по-іншому. Ну, бо не було такого, да? Зараз з'явились територіальні громади, з'явились інші суб'єкти, які можуть. Чи існує у нас, от як ви, може, відчуваєте чи ні, чи існує оце регіональне якесь особливе замовлення щодо ваших, наприклад, вузів? Чи є у вас, бо ви згадали про територіальні громади? У нас вчора на записі був Олександр Корінний, який голова однієї з великих громад, він, здається, ж теж... Випускник. Да, випускник нашого. І я зрозумів, ну, про кого це. От чи є контакт з ними, і чи існує таке якесь особливе регіональне замовлення? Роман. Що стосується регіонального замовлення, зокрема, і співпраці з органами державної влади взагалі, то маю сказати наступне. Ми активно співпрацюємо з обласним департаментом освіти. Дійсно, вони працюють сьогодні якісно, вони сьогодні працюють дуже ініціативно, і ми відчуваємо підтримку постійну, системну. Ельза Володимирівна буде... Де? Я думаю, що так. Задоволена нашою програмою. Так. І, до речі, та програма, про яку говорив Євген, обласна профорієнтаційна програма «Хочете вчитися», вона насправді потрібна нам, вона потрібна ЗВО, які працюють на Кіровоградщині. Я думаю, що вона надасть свою безперечну користь. Що стосується регіонального замовлення, ми на сьогоднішній день не користуємося регіональним замовленням, так само, як і замовленням державним. Тому що, ну, що стосується державного, я вже сьогодні пояснював, я говорив про те, що це просто невигідно, адже якщо ми тільки беремо державні місця, ми відразу маємо підвищити вартість навчання в декілька разів, там півтора, два або, можливо, два з половиною, і просто ми не хочемо втрачати абітурієнтів і робити освіту менш доступною, ніж вона є сьогодні, принаймні в межах нашого вищого навчального закладу. Ну і взагалі в мене немає інформації про те, що є якісь регіональні замовлення саме від обласної ради, від міської ради на рівні нашого міста. Якщо воно є, то, будь ласка, повідомте нам, ми можемо розглянути цю пропозицію. Хочу зазначити, що в цьому році саме наш університет ініціював, ми звернулися до департаменту освіти і науки Лещенка Ельзи Володимирівни з листом, де звернулися про необхідність розгляду такого напрямку, який реалізується в обласних військових адміністраціях інших областей, от Миколаїв, і досить потужно виділяють місця. І я теж хочу зазначити, що зараз такий дуже гарний тандем і з управлінням освіти, і з міським управлінням. Костенко Лариса Давидовна теж іде на зустрічі. І взяли цей лист до уваги. Зараз відпрацьовується механізм можливості її реалізації. Тим паче затребуваність є. У нас уже в області по офіційній статистиці біля 200 вакансій, от тільки вчителів. Вчителів різної направленості. Тобто сьогодні якби обласна рада може виділяти кошти на регіональне замовлення, так і кожний керівник територіальної громади. Я, користуючись нагодою, звертаюся до них, бо ми ніяк не можемо, і сам відвідував громади, що громада сьогодні в межах свого фінансування може замовляти регіональне замовлення університетів, фінансувати в межах, ну, свого фінансування. Писати договір, що ви нашого Васю вивчить на вчителя хімії, бо у нас його нема. Ну, так, да, хіміка, біолога, фізика, все. І він тристоронні укладаємо договори, він повертається в громаду. І це дає можливість громаді подальше розвиватися. Приїжджає молодь. Навіть успішним випускникам шкіл, я зазначив, вручити сертифікати від громади на безкоштовне навчання там, по таким. Громада фінансує в межах 20 тисяч на рік для громади в якоїсь що кошти. Ну от, на жаль, ця практика на сьогоднішній день на нулі. Ну, дай Бог, ну, може, можливо, ще тільки вона здвинеться.
Тобто на рівні управління ми почали суттєво цю роботу, і я думаю, вона буде реалізована в наступному році. Вадим, якщо можна додати щось з цього приводу, от я хочу сказати про те, що на сьогоднішній день наш виш, а також багато інших приватних вишів, ми не отримуємо жодної копійки державного фінансування. Жодної копійки. Ми є абсолютно незалежними з фінансової точки зору від держави. Я вбачаю в цьому великий позитив, тому що ми маємо можливість встановлювати ті ціни, які ми хочемо. І при цьому нам абсолютно вистачає коштів. Тобто тих коштів, які ми заробляємо, нам вистачає для того, щоб здійснювати ремонти, і для того, щоб зміцнювати матеріально-технічну базу, закуповувати комп'ютери, проводити ті ж самі виховні заходи і так далі. Тобто фінансова стабільність є, і я думаю, що вона буде і надалі. Дорогі друзі, от ми, ну я так і думав, що до цього дійде, що треба у будь-якому випадку думати своєю головою, радитися з людьми, які той чи інший вуз закінчили, дивитися, думати багато треба про це. Ну, я звичайно, пошуткував, що за дівчатами хлопці пішли, але вони зробили тоді правильний вибір. Але якби більше дівчат йшло в технічний університет, вони б туди поїхали, або дівчата в формі йшли б до льотної академії, вони б туди пішли. Я бажаю вам, багато абітурієнтів, вам державного замовлення, вам недержавних коштів, але щоб все було нормально, бо ми всі переживаємо за наш регіон і хочемо, щоб тут було з кожним роком все краще і краще. От, і, до речі, департамент освіти ми просто по-дружньому тут згадували, а це значить, що у вас, дійсно, у мене дружні стосунки, у вас хороша співпраця. Ми сьогодні говорили про відмінність між державними і приватними вузами. Слава Богу, що її не так багато. Значить, все у нас буде нормально. Євген Соболь, Роман Колісніченко, дякую вам за цю бесіду. З вами побачимося на наступному тижні.